Мешканців міста Золочева, зокрема вулиці Гайдамацької, цікавить питання, хто риє болото, яке знаходиться на Гайдамацькій. Адже багато людей близько даної водойми облаштували свої земельні ділянки та гаражі. Щоб дізнатись відповідь на це запитання, Золочів.нет звернувся до секретаря міської ради свободівця Дмитра Колодки. Львівська обласна рада прийняла рішення про мікропроекти. Тобто ми на початку, в кінці минулого року, подали кілька пропозицій про те, щоб здійснити кілька мікропроєктів по місту Золочу. Ідея десь приблизно така. Мікропроєкт має коштувати не більше 100 тисяч гривень, половину суми 50 тисяч дає область, половину даємо ми. Виграло наших 5 проєктів. Це є відновлення тротуару і встановлення турнікетів біля джерела, там біля замку, знаєте. Встановлення пішохідного переходу і відновлення моста по вулиці Тернопільській, там біля першої школи. Ви знаєте, там ні з одної, ні з другої сторони немає пішохідного переходу, і воно фактично якусь несе аварійну таку небезпеку для людей, для пішоходів. Капітальний ремонт приміщення «Спорт для всіх» на Богданах Хмельницького 1. Очищення очищення водойми тої природньої на вулиці Гайдамацькій. І ще один і встановлення огорожі на міському кладовищі по вулиці Бісні. От тих 5 мікропроєктів вони виграли, область дає кошти, але там є умова. До 20 липня мають розпочатися роботи. І фактично по всіх об'єктах у нас вже розпочаті роботи, щоб ту норму витримати. І тому це не є, там, не буде ніякої забудови, скажімо так, ми хочемо привести природню водойму, яка десь там, рівень води, воно тут все збалансовано, розумієте, що поруч є початок гір Вороняцьких, і десь вода стікає, самі розумієте, є там потоки води, вони мають десь кудись сподіватися. І навіть по генеральному плану міста Золочева, там має бути такий маленький зелений куточок. Тому ми ту занедбану водойму, яку вже спритні мешканці близлежащих будинків почали засипати і встановлювати несанкціоновані гаражі, десь хочемо відновити, а ті гаражі, які там забудовані, забрати, бо вони, по-перше, і стоять на газогоні, якщо я не помиляюся, по-друге, їм там не місце, тому що не дотримані санітарні норми розриву між будинком і гаражами. Гаражі будуть створені, буде кооператив, і по генеральному плану за в'їзною в районі військової частини там передбачене місце для гаражного кооперативу. Ну, десь така ситуація. Ми хочемо зробити ще один куточок міста Золочева, такий зелений, охайний, чистий. І тому ми очищаємо. Це буде чутки, що це, що там буде пляж, або ну, в майбутньому можливо, чому б мені? Я, наприклад, вважаю, що було б нормально, якщо ми там зробимо, очистимо цю природню водойму, можна буде б завести піску і які проблеми. Нехай буде і пляж, і взагалі там інфраструктуру розвинути, не, там, якісь майданчики ігрові, там, спортивні майданчики. Абсолютно без проблем. Вважаємо, досконалості нема. Починаємо з того, що очищаємо. Ось. Ще можу сказати, маю перед собою, що ціна цього мікропроєкту розчищення природної водойми на вулиці Гайдамацькій коштує 79 840 гривень. Загальна кошторисна ціна. Ну так.